Наприкінці березня житомирян очікує підвищення вартості проїзду в громадському транспорті. Крім того, в тролейбусах, трамваях та автобусах більше не можна буде розрахуватися готівкою за проїзд. У міській раді вже підготували відповідний проєкт рішення, який мають розглянути на найближчому засіданні виконкому. Пропонується підвищення вартості проїзду. Якщо говорити про електротранспорт, то транспортна карточка зростає на 2 гривні, банківська карта залишається без змін і разовий квиток до 15 гривень. Якщо брати по автобусним маршрутам, це зростання, банківська карта залишається також без змін, зростає транспортна картка, зростає проїзд пільгових категорій. Зараз же пропонується пільгова безоплатна вартість проїзду до 10 години і пільгова вартість з 10 навпаки, і пільгова вартість в ранішній час і з 10 до 16 безоплатний проїзд. Тобто це пільгова вартість на проїзд в ранішній час. На 2 гривні зростає учні при умові ті, що вони будуть їздити без обмежень на протязі всього навчального року і літо включно теж. І, в принципі, разовий квиток так само 15 гривень. Ми вже декілька років хочемо уйти від готівкового розрахунку в транспорті. Взагалі всьому це і приватного перевізника, і комунального перевізника. І разовий квиток – це квиток, який можна буде придбати в будь-якому терміналі міста Житомира, в терміналі самообслуговування. У нас їх більше 600 по всьому місту. Це в торгових точках, деякі на вулиці стоять. Можна буде придбати разовий квиток і цим разовим квитком провалідуватись в системі автоматизованої оплати проїзду. Якщо ми говоримо про те, що ви питаєте, чи можна буде скористуватись в іншому транспорті? Ні. Тому що QR – це разове, і він вже система загальна, система бачить, і неважливо, це в автобусі чи в тролейбусі, тому і хочеться ввести один квиток. Щоб людина, коли придбала квиток, він може вибрати, чи приїхати в тролейбусі, чи приїхати в автобусі. Якщо цей QR буде використаний, просканований, другий раз, на жаль, вже скануватися він не зможе. По місту почали з'являтися нові термінали з транспортними послугами, а в самому транспорті запрацювали валідатори. У міській раді кажуть, що в попередні дні систему тільки увімкнули, тому були випадки некоректної роботи. Деякі збої були те, що водій некоректно. Тобто став карточку, не ввів свій графік, ще щось. Тобто я думаю, що найближчим часом водії просто звикнуть, знаєте, це як нове, тому ми робили цей перехід субота і неділя, щоб найменшу кількість пасажирів. Система запрацювала, ми її всі бачимо, з деякою кількістю карток виникають ще технічні труднощі, тому офіс, я знаю, що оператора працює, і всі такі непорозуміння, всі питання, які виникають у пасажирів, будуть опрацьовані вже в самому офісі. Всі валідатори працюють, є технічні питання, є десь хтось підключені. Але таке, щоб глобально, якщо говорити про електротранспорт, то, наприклад, вчора два було звернення, що не працює один з валідаторів. Якщо говорити за комунальні автобуси, то всі працюють, все гаразд. Тому є поодинокі питання, але я думаю, що при налаштуванні любої системи вони повинні бути. І я думаю, найближчим часом це все просто виправиться. Також розповіли, яким чином будуть контролювати оплату проїзду, адже квитків валідатор не видає. Електронний квиток, автоматизована система оплати проїзду, це і є електронний розрахунок, там не потрібно паперових квитків і так далі. У контролерів, які будуть працювати на лінії, буде контрольний валідатор, до якого він буде проходити і любим пристроєм, який ви розрахувалися, це мобільний телефон, QR-ом, банківська картка, ви будете прикладати до контрольного валідатора, він відобразиться. Якщо виникають труднощі з оплатою проїзду, можна зателефонувати на номер гарячої лінії.